достатньо хороший у третю. Він поставлений планки Кабміном для області по покриттю субсидій. В числах це виглядає близько 175 тисяч домогосподарств, які звернулися і отримали, і отримують ці субсидії. Найближчі тижні ще буде інтенсивна робота. Хочу відзначити, що на фоні минулого року ми маємо приріст плюс 42%, за останні два тижні плюс 49% роботи. І це показує, що апарат державний працює. Далі в такому режимі треба продовжити роботу і доводити до кожної домівки, що ця безпорадна допомога буде отримана. Цього не боятися і зокрема вам, журналістам, розвіяти міфи про отримання субсидій. Ну, а далі враження і... Ну, добрий день, представники, шановні представники засобів масової інформації. Безумовно, сьогодні насичений графік доволі перебування в Одеській області. Безумовно, базове питання, завдяки яким ми сьогодні зібралися, не тільки в формі представників обласної державної адміністрації, сьогодні на нашій нараді були присутні керівники всіх районних державних адміністрацій області, плюс керівники найбільших міст області, плюс керівники підрозділів соціального захисту населення районних державних адміністрацій. Головна, основна місія, яку сьогодні ми перед собою ставимо, це безумовно виконання тих соціальних зобов'язань, які ми сьогодні маємо перед суспільством. Насправді, безумовно, Україна переживає непростий час. Безумовно, ми проходимо в першу чергу непростий етап підняття цін на житлово-комунальні послуги, в першу чергу на газ до економічного обґрунтованого рівня. Але держава, влада, уряд не залишила сам на сам своїми проблемами людей. Ми даємо механізми, які можуть компенсувати найбідніше ці питання підвищення ціни на газ в цьому році. І це, безумовно, два основних механізми. Це субсидія і той механізм, який запроваджений нещодавно урядом, можливість розстрочки платежів за житлово-комунальні послуги. Тому можливості є. Тепер саме головне довести до кожної людини, яка не може сплачувати за житлово-комунальні послуги, що така можливість є і оформити йому ці субсидії. Безумовно, і ви прекрасно знаєте, я неодноразово і прем'єр-міністр України лунала критика щодо Одеського регіону. Хочу сказати про те, що критика була доволі обґрунтована, ми мали цифри, ми робимо моніторинг не просто по кожній області, ми робимо моніторинг по кожному району, в цілому України, і бачили, наскільки важко просувався процес оформлення субсидій в Одеській області. Було дуже багато критичних зауважень, і я хочу сказати, що насправді ми за 3-4 останні тижні побачили реальний прогноз. Прогрес і кількість людей, які оформлені субсидії буквально за цей термін, в Одеській області зріс фактично на 46%. Це означає про те, що в першу чергу представники місцевої влади зрозуміли, що для уряду питання оформлення субсидії – це топ-програма, яка має бути виконана. І з свого боку ми говоримо постійно про те, що всі питання, які є в області, в районах, в містах, щодо проблем, які виникають при оформленні субсидій, ми готові вирішувати. І основна мета моєї сьогодні поїздки, про те ще раз, не прокритикувати, не про зробити тут виволочки керівникам районів, а зрозуміти проблеми, де є певні провисання, де нам посилити треба свою роботу. Тобто це перша проблема, це механізм призначення субсидій. Друга проблема і друге питання – це те, що уряд із 1 фактично листопада 2016 року запровадив нову програму розстрочки платежів. На жаль, не всі підприємства теплокомуненерго або які надають послуги, зрозуміли ці посили уряду і іноді відмовляють громадянам України в наданні такої розстрочки платежів. Я чітко хочу зафіксувати свою і в даному випадку позицію Кабінету міністрів України, що з 1 листопада діє програма розстрочки
кожна людина має право звернутися до підприємства безпосередньо, яке надає послугу. І заключити відповідний договір про розстрочку цього платежа і виплату свого платежа за комунальні послуги різними частинами протягом всього опалювального сезону і неопалювального сезону також. Це стосується людей, які не отримують субсидії. Тобто ми даємо два механізми. Люди, які отримують субсидії, ми їм зробимо все вчасно, швидко і в повному обсязі. Я закликаю мешканців Одеської області не вірити міфам, не вірити розмовам, що це все не працює, що все погано, і оформити субсидію важко, звертатися за оформленням субсидії. І друге, це розстрочка платежів, які ми маємо сьогодні запустити, це фактично нову програму. І коротко, буквально третій момент, який зараз дуже гостро постав, буквально в останні дні, після того, як люди отримали платіжки. Це неврегульованість була питання щодо оплати за послуги, за комунальні послуги людям, які мали лічильники в будинку, які ті лічильники багатоквартирних будинків за тепло не мали. На жаль, ми побачили картину, коли, маніпулюючи цифрами, різниця між тими людьми, хто має лічильники, і тими людьми за житлово-комунальні послуги, які не мали таких лічильників, різниця в платіжках досягала 2-2,5 разів. Це пояснюється, безумовно, тим, що, на жаль, ми не задоволені темпами розвитку програми встановлення лічильників будинків. І Одеська область, на жаль, сьогодні відстає від загальнодержавного рівня охоплення такої програми. В цілому по державі у нас встановлено на рівні 61% всіх будинків встановлених лічильників. В Одеській області це складає 50% охоплення встановлення лічильників в багатоквартирних будинках. Це безпосередня відповідальність підприємств теплокомуненерго і органів місцевого самоврядування встановлювати мерів міст персональну відповідальність за встановлення цих лічильників. І уряд не буде спокійно спостерігати за саботажем цієї програми. Тому що ми прекрасно розуміємо, чому саботується програма встановлення лічильників. Тому що без лічильника люди отримують платіжки в 2,5 рази більше, ніж люди, які мають такі лічильники в будинках. Тому уряд окремою постановою Кабінету міністрів України, яка була прийнята буквально тиждень тому, врегулював це питання і сьогодні людям, які в будинках не мають лічильників, їм буде комунальні послуги нараховуватися із середньозваженої платіжки людей, які мають такі лічильники в конкретному будинку. Таким чином ми збалансуємо ціни і не дамо можливість монополістах наживатися на проблемах людей або вишукувати проблеми в чинному законодавстві, і відверто втирати людей і виставляти їм якісь космічні платіжки. Ми працюємо над цим питанням. Ми жорстко наполягаємо на тому, щоб якомога швидше всі будинки в Україні були обладнані лічильниками, щоб був контроль і облік надання людям якісних комунальних послуг. Лише тоді ми можемо казати про те, що реформи в енергетичній сфері йдуть в правильному напрямку, бо реформи в енергетичній сфері – це не лише виведення цін на житлово-комунальні послуги. Це і облік, це і якість житлово-комунальних послуг, які ми вимагаємо в тому числі від цих. Тому отаке широке коло питань. Мені приємно, що ми маємо контакт з Одеською обласною державною адміністрацією, ми маємо безпосередній контакт з районом. Ситуація покращується, але це не означає, що все добре і все прекрасно. Ще багато роботи, особливо в наступний місяць, коли все-таки ми очікуємо, що ще додатково люди будуть масово звертатися за субсидіями, тому Одеська область має бути готова. І Одеська область має забезпечити всіх бажаючих оформити субсидії в повному обсязі.
Дякую, якщо є питання. Іван Шевчук, рядовий привіт. Сьогодні ми були на відкритті госпіталю очних хвороб. І там пацієнтка, стара жінка, літня жінка з Вилково, скаржилася, що торік вона отримала більшу за обсягом субсидію, ніж цього року, хоча жодних обставин по складу сім'ї, по доходах в неї не було. Через що це могло статися і чи прозорий для людей механізм нарахування субсидій? Дивіться, в минулому році існувала норма нормативу нарахування субсидій, які складали приблизно 7 кубометрів газу на домогосподарство там, день, да? На квадратний метр. Ми побачили, що в середньому по Україні норма споживання була на рівні 4-4,5 кубометрів газу. Тобто, очевидно, що були досить серйозно завищені норми, норми споживання. Це призвело до того, що на рахунки споживачів через більші норми утворилися значні суми так званої економії. Не від того, що людина економила газ чи тепло, а від того, що норма була завищена. Так, в цьому році уряд встановив не 4, як прогнозували там і просили експерти, а на рівні 5,5 кубометрів. Ми будемо дивитися по ситуації реально. Люди повинні розуміти, і субсидіанти в тому числі, що газ для України є дуже дорогим енергоносієм. І всі на кожному рівні мають люди, які і отримують субсидії, і не отримують субсидії. І держава в цілому має перейти в режим серйозного енергозбереження і збереження головного ресурсу. Це дорогого ресурсу, як газ. Тому ми, безумовно, скоротили ці норми, але ми будемо дивитися по ситуації. Ми будемо дивитися по температурному режимі. Якщо ми будемо бачити, що температурний режим в Україні буде доволі низький, ми не виключаємо питання, що ми будемо коригувати відповідні нормативи. На сьогоднішній день, знов-таки кажу, у нас мета одна, в тому числі субсидіанти, стимулювати до того, щоб все-таки газ економити і щоб Україна все-таки ставала енергонезалежною державою. Уточніть, будь ласка, Олена Нілова, ІСТВ, з чим ви таки пов'язуєте провал по оформленню субсидій, який був станом на початок листопада на Одещині? Дивіться, я думаю, що, на жаль, ми мали проблеми протягом останнього року. Я думаю, що багато факторів. По кожному району можна шукати ситуацію. Ми володіємо ситуацією по кожному району Одеської області. Десь не зрозуміли, десь не налагодили обмін інформацією між районним управлінням соцзахисту і податковою службою щодо обміну інформаціями даних. Десь не було належної інформаційної кампанії, і люди просто не знали про те, що є така програма субсидій. Тобто факторів занадто багато. Десь, можливо, була порушена комунікація між Одеською обласною державною адміністрацією і Міністерством соціальної політики. Минулий сезон був, опалювальний сезон був, я вважаю, в Одеській області не дуже вдалим щодо оформлення субсидій. Сьогодні це умовно вже наслідків, але знов-таки кажу, мені приємно про те, що тут, в Одеській області, зараз у мене є відчуття про те, що ці сигнали від уряду щодо незадоволення роботи субсидій все-таки почули і зробили певні висновки. І ще раз говорю, наша критика була не заради критики, не боротьба з якимись персоналіями, особистостями і так далі. Боже зба. Наша критика спрямована тільки на одне, щоб громадяни, які України, які проживають в Одеській області, мали належні соціальні послуги, які надає їм держава, щоб у них був вільний доступ до системи субсидій. І ми зі свого боку на рівні уряду зробимо все, вплоть до того, щоб вже взяли окремий патронат зараз на Одеській області, поки йде вибори нового голови обласної адміністрації, щоб виправити реальну ситуацію субсидіями в Одеській області. І все-таки позитивні сигнали ми вже сьогодні бачимо. Я б хотіла додати теж в захист зокрема нашої команди. Якщо подивитися зріз надання субсидій по Одеській області в розрізі 5-10-15 років, бачите ще раз, що Одеська область на фоні України ніколи не була активною в отриманні цих субсидій. Для цього є багато причин і підстав. Але наголошую,
Так, можливо, минулий рік був, тому що ми можемо на чому прийняти і на цьому грати, так, говорити, що минулий рік був більш провальний, але ще раз наголошую, що сьогодні ми вийшли на плюс 44 з копійками приросту цих субсидій. І те, що сьогодні з 518 тисяч домогосподарств, які ставить нам план Кабмін, з них 235 домогосподарств. Це місто Одеса. Місто Одеса сьогодні говорили біля 50 тисяч домогосподарств, це ж це місто Одеса. А ми звітуємо в адміністрації, так, перед місцем за всю область. І показник, який ми маємо на сьогодні, останок на 2 грудня, 175 тисяч домогосподарств звернулися, для, ну, перепрошую, це величезний показник, особливо роботи за останній місяць-півтора, дуже активний, зокрема, органів виконавчої влади на місце. Українське радіо, наслідник. Скажіть, будь ласка, я щодо останнього постанови уряду, ну, вирівняти ці платіжки між тими будинками багатоквартирними, то встановили лічильники, і хто їх немає на сьогодні. Так от, ну, я знаю просто думки людей, багатоквартирні будинки. Я коротко, які встановили за свій рахунок, і погодне регулювання, і лічильники, і так далі. Деякі, оскільки є лічильник, не вмикали навіть тепло. Тих будинках, де немає цього лічильника, на повну потужність працювала опалення. Тобто вони спожили це тепло. Я не кажу про ціну, я кажу про кількість. І зараз виходить, ці будинки на рівні такому ж одержать. Я згоден з вами. Це не правильно. Я згоден з вами. І говорите про те, що ці будинки спожили тепло, тому що у них не було можливості регулювати подачу тепла в своїх будинках. Поки вони не мають системи обліку, вони не розуміють, що обліком можна регулювати. Справді, можливо, і не треба було таке велике споживання. І треба. Але це можна регулювати тільки в одному випадку. Що у будинок, а в перспективі кожна квартира буде мати свій окремий лічильник. І тому я кажу, що да, сьогодні, на жаль, підприємствам, які надають ці послуги, дуже вигідно мати будинки без лічильників. Куди можна гнати необліковано, по суті, тепло, і з людей знімати додаткові платежі за надані послуги, які людям, можливо, десь і не потрібні. Тому уряд прийняв сьогодні рішення, щоб збалансувати цю ситуацію. Щоб примусити все-таки теплопостачальників грати по єдиним правилам. Але це теж тимчасове рішення. Ми маємо вийти, я сподіваюся, що протягом щонайменше півроку ми маємо встановити місцеві органи влади спільно з постачальниками послуг. Тому що це у них сьогодні це зафіксовано в тарифі встановлення тарифів лічильників. За півроку лічильники мають бути встановлені в кожному будинку. І тому тоді не треба буде ніяких нормативів, ніяких додаткових постанов. Кожен будинок має факт споживання своїх послуг. Плюс я повністю погоджуюся, щоб це не були просто лічильники, а щоб це були лічильники, які могли б регулювати теплопостачання в будинок в залежності від температурного режиму. Це наша спільна програма, і ми, знову кажу, попри спротив, попри саботаж, але ми доведемо справу тут до кінця. Прошу. Не приблизили туди систему розподілення тарифів по середньому показателю за тепло, к тому, що будуть встановлені счетчики по одному общому счетчику в многоквартирному домі? Давайте так. На сьогоднішній день програма має декілька етапів. І перший етап, справді, треба хоча б встановити один лічильник в будинку. Це перший етап, який ми маємо пройти. Проблема полягає в тому, що сьогодні і цих лічильників немає. Тому перший етап – це лічильники в будинках, а потім, безумовно, переходити на етап теплокомпенсації про те, що ми говорили про встановлення відповідних терморегуляторів в будинку, а потім поступово, якщо буде така необхідність встановлення таких лічильників в кожній квартирі. Це вже буде вибір мешканця, як йому платити по загальній нормі будинка, чи він хоче на себе взяти питання і енергозбереження і встановити лічильник в своїй квартирі. Але
безумовно, сьогодні навіть лічильника в будинках немає. 40% будинків в Україні немає лічильника. І тому ця наша програма, і зробити це перший етап ми повинні. Пане Юрійович, без яку лічильника здесь? Существует ли здесь какой-то несправедливости? В одних домах общедомовые тепловые счетчики ставят за счет города и теплоснабжающих организаций, а в других поставили люди за свои личные деньги. А в тарифе заложены деньги на установку теплосчетчиков. Собирается ли правительство как-то этот вопрос урегулировать, чтобы такое несправедливость? Я еще раз подтверждаю, что установлено лічильника в будинку закладено сьогодні в тарифі постачающих компаній. І безумовно, це відповідальність і витрати підприємств теплокомуненерго, і в тому числі за місцевою владою. Я переконаний, що місцева влада повинна знайти ресурс і допомогти підприємствам теплокомуненерго швидше зробити цю програму. Те, що люди встановили ці лічильники, вони зробили це без виходів. Умовно кажучи, коли вони бачать, що місцева влада теплокомуненерго, ну, не хочуть цього робити. І ми розуміємо, чому не хочуть вони це робити. Тому так, вони поставили, вони зробили великий крок вперед, але я згоден з вами, це повністю відповідальність місцевого влади теплокомуненерго. Будь ласка, останнє питання і скінчуємо. Давайте ще у нас. Пане віце-прем'єр. Господин министр, вот вопрос такой, что делать человеку, если ему отказывает предприятие в рассрочки платежей. Есть ли какие-то действительно законные способы? У нас законы есть, у нас есть регулятор, який називається НКРЕКП, Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг. Будь ласка, листи з відповідними відмовами направляйте в НКРЕ, у них є філії в кожній області, і вони зобов'язані жорстко реагувати на відмови підприємств, впроваджувати програму розстрочення платежів. Так, там є питання потім розстрочки платежів перед Нафтогазом України, але це питання вже вирішено і це питання знято. Тому підприємства повинні надавати ці послуги. Хто не надає, є регулятор, і я знаю позицію голови НКРЕ Дмитра Вовка, він жорстко стоїть на засадах захисту прав споживачів, якщо такі будуть факти надані, письмові, це буде на них жорстка реакція. Можна задати? Так, прошу. Питання в деякій іншій площині. Група Родеса. Скажіть, будь ласка, коли буде вирішене питання про перерахунок пенсії пенсіонерам Збройних сил та МВС? І чому не виконується постанова Верховної Ради минулого року, грудня, про підвищення соціальних стандартів пенсіонерам МВС? Безумовно, я хочу сказати про те, що проблеми з перерахунком пенсії мають не лише пенсіонери військовослужбовців. Я хочу сказати,